До 10 лютого включно жителі Рівненщини можуть змінити свою виборчу адресу, аби взяти участь у проміжних місцевих виборах. Нагадаємо, в нашій області вони відбудуться 27 березня у 6 територіальних громадах, а саме у Козинській, Крупецькій, Острожецькій, Великомежирицькій, Вирівській та Березівській сільських громадах. Тож їх жителі, котрі у паспорті мають інше місце реєстрації, можуть змінити свою виборчу адресу, бо ж із 2020 року, де фактично людина проживає, там і може голосувати. Змінити виборчу адресу можна двома способами – написавши заяву письмово або онлайн. Для подачі заяви в письмово треба прийти особисто до органу ведення Державного реєстру виборців та заповнити там заяву, пред'явивши паспорт або тимчасове посвідчення громадянина України. Для подачі заяви в електронному вигляді необхідно зайти на сайт Державного реєстру виборців, обрати відповідну форму для зміни виборчої адреси, вказати в цій заяві ту адресу фактичного проживання, яку виборець хоче визначити як свою нову виборчу адресу, вказати електронну пошту, на яку виборець може отримати відповідь за результатами розгляду своєї заяви, та підписати таку заяву кваліфікованим цифровим підписом. Органи ведення Державного реєстру виборців розглядають таку заяву про зміну виборчої адреси протягом 15 днів.